Понімічна окупація, як кажуть депутати, проспект Сталінграда. Його назва має бути на честь видатного композитора і поета Володимира Івасюка. Є чітке роз'яснення Інституту національної пам'яті, що всі топоніми на честь героїв Сталінграду підлягають перейменуванню, адже де-факто вони увіковічують Сталіна. Проект рішення, в який входить 16 вулиць, ухвалюють у першому читанні. Секретар Київради оголошує робочу нараду, щоб голови фракції